І рашисти продовжують знищувати український генофонд, і вони заселяють на тимчасово окуповані міста України себе. Масовий приплив росіян зафіксовано на Донеччині. Окупанти заселяють в окуповані населені пункти своїх постраждалих від повеней та проривів дамб. Російська влада на ТОТ не просто віддає житло українців, а ще й платить за таке заселення. На кожного члена родини переселенців видають по 150 тисяч рублів, а також звільняють від сплати комунальних платежів на рік. Нагадаю, до такого цинізму ворог вдається вже не вперше. Заселення українських територій росіянами, а також мігрантами з Середньої Азії фіксували ще з 2014 року. Утім, зараз це набуває масового характеру. Якщо до повномасштабної фази війни населення Мелітополя, наприклад, складало 150 тисяч осіб, а половина з них на початку 2022 року виїхала на підконтрольну територію України, то зараз населення міста збільшилося до 170 тисяч осіб. Саме за рахунок переселенців, яких окупанти звозять з усієї Росії. Отакий от жах. Ну і кількість рашистів, які переїхали в Маріуполь, за останні місяці зросла щонайменше на 7-8 тисяч осіб. Про заселення міста російськими переселенцями більш детально розказав в ефірі нашого телеканалу радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Давайте його почуємо. Скільки їх? Щонайменше 70-80 тисяч в Маріуполі на сьогоднішній день росіян, всіх оцих етнічного складу, військових десь не більше 15 тисяч, при тому, які постійно перебувають в місті Маріуполі. Тобто, ну, цивільних з дітьми, ну, да хіба, вже понад 60 тисяч. І якщо там дорослих ще важко якось рахувати, там облік такий буде умовний, да, а більш аналітичний, то ми можемо казати про дітей, по результату їх, скільки дітей в школах. Тому і динаміка це дуже, до речі, показова, тому що, наприклад, якщо на 1 вересня приїжджих дітей в школи Маріуполя пішло 3,5 тисячі, то ще зараз додало ще майже стільки, майже 3 тисячі додалось. Тобто зараз на сьогоднішній день там одних дітей, які в школах безпосередньо, там понад 5 тисяч, близько 6 тисяч дітей от безпосередньо в місті навчаються. І це означає, що лише за останні півроку, завдяки цієї динаміки, лише за півроку, да, заїхало близько там 7,5-8 тисяч русських, от росіян. Тобто таку динаміку ми бачимо, і вона зростає, на жаль.